Понад два десятки стендів зі світлинами, розсекреченими документами та мапами розмістили в фоє Закарпатської ОДА. Експозицію приурочили до 75-річчя спротиву визвольних рухів ОУН-УПА, які саме в лютому-березні і відбувалися. На стендах можна дізнатися біографію історичних діячів, дізнатися цікаві факти тогочасного періоду та методи боротьби з ворогами. І хоч на стендах і слово не сказано про участь закарпатців, але відомо, що й вони брали активну участь у тодішніх повстаннях. Насправді тут теж заходили загони УПА і ОУН. Коли йшло перейменування вулиць, то в самому в селищі Міжгір'ї виявилися три вулиці, нібито з нейтральними назвами: Голлікова вулиця, вулиця Журавльова і Прокопенка. А потім з'ясувалося, що це офіцери МДБ державної безпеки, які в 46-му році загинули якраз під час, ну, як тоді називалося, ліквідації загонів УПА і ОУН. Підготував роботи Український інститут національної пам'яті. Виставка триватиме 2 тижні. Вхід вільний. Після Ужгорода виставку зможуть побачити і у інших районах нашого краю.